Мамо, я вже готова до школи. А я в садочок. Аби тільки були здорові, готуватися потрібно правильно. Адже до 70% імунних клітин формуються в кишечнику. Якщо мікрофлора буде в порядку, то буде міцним імунітет. Тому мої діти один раз на день приймають Лактіалі. Лактіалі – комплекс 7 корисних бактерій, який підтримує рівновагу імунної системи. Лактіалі – мікрофлора в порядку, міцний імунітет. Мій готовий!